Постійно нагадуємо, аби ви часом не забули, що ви дивитеся ранкове шоу «Файний ранок», і сьогодні мова піде саме про пам'ять. І саме про пам'ять, ваше про вплив на те, чому погіршується в нас пам'ять, власне, розбирається, допоможе розібратися. Лікар-невропатолог, рефлексотерапевт Ірина Мазур. Доброго ранку. Ірина Діх, перепрошую. Діх. Пише Мазур. Вибачте, Діх. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо. Сьогодні, пані Ірино, пропонуємо не вдаватися до якихось важких термінологій, так, медичних, наукових, просто для того, аби наші телеглядачі отримали відповідь на свої питання, які їх турбують. Що таке пам'яті, як відбуваються всі ці процеси. Знаємо про короткочасну, довготривалу пам'ять. Так, коротко про це доступними словами для наших телеглядачів. Звичайно, дуже цікава тема. Пам'ять – це є складний технічний, механічний процес головного мозку. Вона поділяється, якщо брати по інформації, мимовільна і довільна. Тобто мимовільно ми сприймаємо якісь моменти, якусь інформацію, зображення чи гарну людину ми сприймаємо. І це відкладається нам в пам'яті. Якщо це є довільна пам'ять, тут треба вже докласти зусилля для того, щоб запам'ятати матеріал. Якщо матеріал складніше, його, звичайно, складніше запам'ятати, складніше відкласти в довготривалу пам'ять. Також пам'ять поділяється на короткочасну, як ви правильно замітили, і довготривалу. Короткочасна пам'ять триває від декількох секунд до декількох годин, може бути. А довготривале, звичайно, це відкладання вже на довший час, тобто на місяць, на два, на рік, ну і на роки, якщо це якісь професійні навички, якщо це є якісь, скажімо, моменти професійного спілкування, ну і так далі. В такому плані. І ось таке на практиці, пані Ірина, що, звісно, всі привикли, от якщо погіршення пам'яті, значить це має бути якась зріла вже людина, це пенсійного віку, але ж бувають такі випадки зараз дуже поширено, я навіть можу сказати про себе, в молодому віці, коли от в певний час, от в певний відрізок студентів, часу... Студентів, коли приходиш на екзамен і все забувається. Так, особливо у студентів, коли ти помічаєш за собою, що в тебе погіршується пам'ять, ти забуваєш, тобі хтось щось каже, а ти кажеш, я не пам'ятаю. Можливо, це через недоспані ночі, знаєте, як є така славнозвісна пісня, от, про маму, звісно, але тут про студента. От, чому? Чому так відбувається? Чому так відбувається? Ну, по-перше, звичайно, що з віком пам'ять погіршується, на жаль. Навіть сам головний мозок, він стає меншим. Так є. І тут іде вже питання, яка пам'ять погіршується, чи короткочасна, чи довготривала. Тому що, якщо короткочасна, тут більше стоїть питання того, так, це є порушення концентрації уваги. Тобто, якщо приходить людина, я питаю, що ви не можете запам'ятати? То, що ви отримали зранку інформацію, чи годину тому, яка ситуація, чи ви просто, можливо, розсіяні, ви перевтомлені, ви не досипаєтеся. Інші чинники можуть впливати саме на це. Інші чинники зовнішні, ви ведете неправильний спосіб життя, ви не висипаєтеся стільки годин, скільки потрібно саме вам. А як часто до вас звертаються такі люди з питанням, що стосується пам'яті, і якого вони вікової категорії? Ну, зараз дуже це поширено, дуже однозначно. Пацієнти, люди, які звертаються до мене, однозначно помолодшили. І добре, що вони звертаються до лікаря не тільки з того, що є якась проблема, а звертаються для того, щоб отримати консультацію і, можливо, якісь, скажімо, напустя правильного способу життя. Ми живемо в шалений час, коли дійсно багато гаджетів, магнітне випромінення постійно, ми розсіяні, ми не тримаємо концентрацію уваги, ми відвлікаємося на інші якісь моменти, не потрібні для нас. Але є певні, скажімо, правила, є певні моменти, які лікар може вам підсказати, як правильно концентрувати, як правильно запам'ятовувати, як правильно систематизувати цю інформацію вашому мозку. Знаєте, є така схема, ось є в тебе якісь симптоми, ти одразу їх гуглиш в інтернеті, одразу розумієш, що тобі ще залишилося недовго. І перевіряєш лікаря, чи так, чи не так. Як то кажуть, сам собі лікар. Тобі залишилося недовго. І справа в тому, що дуже багато людей накручують себе, можуть встановити самі собі якісь діагнози. Отож, давайте сьогодні розберемося, що таке склероз, що таке хвороба Альцгеймера, і коли вони, ну, на які симптоми варто звернути увагу. Яка, власне, відмінність між цими хворобами? Так, так, звичайно. Ситуація така, що я би завжди радила все-таки людям звертатися до спеціаліста. Не гуглити, не питати сусідку, не питати колегу, не йти в аптеку, де тобі скажуть, що треба купити для покращення
покращення пам'яті або для того, щоб в мене не було такої проблеми. Це саме основне. Коли людина звертається до спеціаліста, це є зовсім інакша справа, і покращення її якості життя буде набагато краще з спеціалістом, ніж самому, і звичайно. Тому, якщо брати по вашому питанню, те, що ви мене питаєтеся, які хвороби можуть виділятися, коли йде погіршення пам'яті. На жаль, не тільки склероз і Альцгеймера. Є декілька варіантів, є багато різних системних захворювань, неврологічних захворювань, нейродегенеративних, які можуть свідчити про зміну пам'яті, про погіршення як короткочасної, так і довготривалої пам'яті. Це є такі хвороби, як хвороба Паркінсона, може бути також ознакою. Так, є над'ядерна дегенерація, тобто дуже багато. Ну і одне з ним, звичайно, це є хвороба Альцгеймера, тобто, як в народі по-простому кажуть, склероз. Тобто це є складне захворювання, в якому може розібратися тільки лікар, тільки невролог, невропатолог, який має певні навички. Діагноз ставиться тільки по анамнезу, тільки по захворюванню, по протікання життя, як себе веде пацієнт, яка пам'ять в нього погіршилась. Це є певні методики обстеження, це є певні шкали, якими володіє тільки лікар, і він сам вам може підібрати, чи вас це дійсно просто як студента розсіяна увага, чи це може бути дійсно проблемою якогось захворювання, особливо це якщо є генетично, наприклад, тобто в родині хтось мав певні проблеми з пам'яті, скажімо, або певні проблеми з захворюванням головного мозку. Хронічно, власне, так. Бо, як правило, спадкова генетика, на жаль, ми унаслідуємо 90% від свого покоління, попередньо від батьків. Тому ці нюанси завжди треба враховувати і завжди це досконало вивчати. Це є саме основне для того, щоб не бути, скажімо, вже в такій стадії, коли тобі неможливо допомогти. Коли ти вже приходиш, лікар тобі вже допомогти не може, тому що це є вже остання чи передостання стадія. Для того потрібно, кажу, завжди звертатися до медичних представників. Я думаю, що це найголовніше, що потрібно. Хвороби Альцгеймера та склероз можуть виникти в молодому віці? Ну, хвороби помолодшили, звичайно. Але, як правило, якщо раніше література закордонна писала, що тільки після 60 ми можемо по певних ознаках, по певних шкалах виставити цей діагноз, то, на жаль, зараз це може бути і після 40 років. Тобто приходять пацієнти, які активні, які займаються, які творчі, які, скажуть, мають і здоровий спосіб життя. Але, на жаль, це їх хвороба уражає. Тому якоїсь такої тенденції сказати, хто від того застрахований, а хто ні, на жаль, немає. Тому що це, по-перше, генетичне, а по-друге, це є, скажімо, певні біохімічні процеси в головному мозку, коли іде. Так. Зрозуміло. Тобто до кінця вилікувати ці хвороби неможливо. Якщо це буде звернення на ранній стадії, тобто, або якщо це ви ж знаєте, що в вашій родині в когось є така подібна хвороба, вам треба звернутися раніше. Прийти до лікаря там в 30 років чи в 35, і лікар це все інтерпретує правильно і підскаже, що вам робити для того, щоб ця хвороба у вас не розвинулася. Я дивилася фільм, там розповідалося про цю хворобу Альцгеймера, і там казали, що саме люди, які в молодості дуже багато працюють, дуже велику інтелектуальну навантаження мають, то саме тоді вони в пізньому віці так уже починають. Так, але є приклади людей дуже відомих, наприклад, Шон Коннері, Маргарита Теріхова, Пітер Фальк знімався в фільмі «Коломбо», пам'ятаєте, якщо, то вони мають хворобу Альцгеймера, на жаль, і вона дуже прогресує. Хоча, здавалося, відомі люди і дуже популярні, але Шону Коннері в 2013-му був виставлений цей, на жаль, поганий діагноз. Деяким людям важко запам'ятовувати імена. Знаю, це переважно хлопці, мені так здається, не знаю, або мені так такі зустрічалися. Якщо гарна дівчина, то зразу, певно, запам'ятовує. Так, імена ніби візуально пам'ятають, як людина виглядає, так, вітаються з нею, коли починають розмовляти, то забуваєш, намагаєшся згадати, як її звати. Особливо, коли ти зустрічаєшся зі своєю дівчиною, так, вже місяць часу забув сонечко, радість, жайворонок. А, точно, Катя. Деякі номера погано запам'ятовують, цифри. Чи є якісь поради, як тренувати так пам'ять і запам'ятовувати таку велику кількість інформації, яка зараз навколо нас? Звичайно. Всі ми, по-перше, різні.
кожен має певне сприйняття. В когось покращена буде зорова пам'ять, тобто комусь треба побачити. Аудіовізуали і комусь треба послухати, тобто слухова пам'ять, комусь треба послухати, побачити і записати. Ну, всі ми різні, і кожен має якийсь свій пріоритет пам'яті. Це нормально, це не є патологією, це є норма, що кожна людина відрізняється, якась і вона має так. Половина мозку так працює. Так, працює так, так само хтось високий, хтось низький, хтось має чорні очі, хтось голубі. Тому це є нормально, абсолютно нормально. Звичайно, для того, щоб запам'ятати інформацію, треба, скажімо, дати собі установку, що це мені потрібно. Мені потрібно запам'ятати цю інформацію і відділитися від зовнішнього світу. Не користуватися гаджетами, не розглядати все навколо і так далі. Бажано записати, якщо ви знайомите з людиною з ім'ям, повторити його декілька разів вголос, коли ви спілкуєтеся. Тим більше це психологічний такий момент, люди люблять, коли повторюють. І приємні буде людині. Я перепрошую. До речі, от дивлюся в інтернеті, от насправді вчені рекомендують, лікарі рекомендують, якщо ти не пам'ятаєш, чи ти закрив двері, так, у своєму будинку, просто коли ти закриваєш, собі скажи три рази: я закрив двері, я закрив двері, я закрив двері. І після того в тебе щоб не люди не побачили, так, щоб люди не бачили, бо можуть подумати, що тебе так само страхом, якщо щось боїтеся, це варто повторити. Там я, наприклад, боюся праску керувати, та чи там я боюся залишити, що і тоді це мозок сприймає, що він не боїться, і все. Тобто це дуже хороша методика на рахунок того. Ще хороша є методика, я знаю, номера для того, аби запам'ятовувати, треба якось їх асоціювати з якимись там моментами, наприклад, дата народження твоєї там найріднішої людини чи ще щось. Або розділити, якщо це номер телефона, розділити по 3-4 цифри, це також. Або уявити собі просто просторове зображення. Якщо є уявлені, наприклад, ви йдете за покупками в магазин, щоб не брати список і не забути, ви собі просто уявляєте, що ви маєте купити. Це в своєму воображенні. Знаю, на англійську мову, іноземні мови вчать, так, для того, аби якісь в школі казали, вчиш вірш, там, або ж математичні задачки розв'язуєш, і саме завдяки цьому пам'ять тренується. Ще які є, можливо, методи? Звичайно, мову вчити, особливо в старшому віці, дуже добре, тому що це буде профілактика хвороби Альцгеймера і так далі. Коли йде тренування нейронних зв'язочків, тобто клітин головного мозку, це дуже добре. Звичайно, це є основне здоровий спосіб життя. Сон. Це саме основне для пам'яті, для головного мозку. Кожна людина має певну потребу по віку, по своїй роботі висипатися. Здоровий спосіб життя. Доведено, що фізична навантаження. Снідати сьогодні ми зауважували. Обов'язково. Здоровий сніданок має бути обов'язково. Кому що подобається, але в загальному. Так, здоровий спосіб життя, коли людина займається спортом, доведено, що виробляється спеціальний білок в головному мозку, який відповідає за пам'ять, за концентрацію, за довготривалу пам'ять. Ну, мозок запам'ятовує і рухи так само. Так, це так звана рухова пам'ять, але це, скажімо, дуже заглиблення. Тобто, класно. Так, є певна дієта, скажімо, тобто середземноморська дієта, коли це є морські продукти, це є хижаки, риба, коли це є, ну, мідії, це дуже-дуже корисно для головного мозку. Глюкоза, кажуть, так допомагає. Глюкоза, так. Якщо це є, скажімо, інтелектуальне виснаження, коли там людина чи студент готується до іспиту, звичайно, глюкоза потребує для того, щоб відбувалися правильно всі процеси, запам'ятовано. Ну і, звичайно, розвантаження. Якщо ви займаєтесь якоюсь справою, треба відпочити, відключитися від цього, там, просто пройтися, пробіжатися, поприсідати, відключитися від зовнішнього світу для того, щоб мозок мав можливість відпочити хоча б пару хвилин, пару годин від того навантаження. І тоді ви будете завжди здорові. Дякуємо, Ірина Дзіх, у прямому ефірі «Файного ранку», лікар-невропатолог, також інший, я вже не вимовлю. Рефлексотерапевт. Дуже дякуємо, за що ви завітали на нас в гості і насправді розповіли, от що потрібно робити людям, щоб в них не погіршувалась пам'ять.